Привіт! Мене звуть Ганна, і я дипломована викладачка мов. Далі діалог по темі сім'я та професії. Дивіться далі, щоб дізнатися більше. Це фото. Тут Тарас, сім'я Тараса, Оксана, Микола, Марія. Це сім'я Тараса і друг Тараса. Друг Тараса Ендрю. Діалог. Розмовляють Тарас і Натан. Тарас. Це мій брат. Його звуть Микола. Він актор. Це мій брат. Це я. Це телефон. Це мій телефон. Я, мій. Мій телефон. Тарас показує на фото і каже: це мій брат. Його звуть Микола. Його звуть Микола. Це Микола. Він Микола. Це собака. Це собака Миколи. Це його собака. Він його. Його звуть Микола означає його ім'я Микола. Його звати Микола. Він Микола. Брата Тараса звуть Микола. Він актор. Актор – це професія. Він актор. Вона акторка. Він також актор. Вона також акторка. Натан. А хто це? Натан показує на фото і питає: а хто це? Це моя сестра, каже Тарас. Показує на фото і каже: це моя сестра. Я. Це ручка. Це моя ручка. Я моя. Це моя сестра. Її ім'я Оксана. Це Оксана. Це кішка. Кішка. Це кішка Оксани. Це її кішка. Вона її. Її ім'я Оксана. Означає її звати Оксана. Її звуть Оксана. Вона Оксана. Натан. Яка її професія? Яка її професія? Вона музикант. Вона музикант.
Він також музикант. Натан, а це твоя мама? А це твоя мама? Показує на фото і запитує: а це твоя мама? Тарас: так. Так. Її звуть Марія. Її ім'я Марія. Вона математик. Вона математик. Це математика. Натан, а то також твій брат? Показує на фото і питає: а то також твій брат? Я, мій. Ти, твій. Мій телефон, твій телефон. Моя ручка, твоя ручка. Тарас: ні, то мій друг Ендрю. Показує на фото і каже: мій друг Ендрю. Натан: він українець? Він з України? Тарас: ні, він американець. Американець. Він з Америки. Натан: а його професія? Її професія? Професія Оксани? Вона? Його професія? Професія Ендрю. Він. Тарас: він журналіст. Вона журналістка. Він журналіст. А це я. Тарас показує на фото, показує на себе і каже: а це я. Прочитаємо діалог ще раз. Це мій брат. Його звуть Микола. Він актор. А хто це? Це моя сестра. Її ім'я Оксана. Яка її професія? Вона музикант. А це твоя мама? Так. Її звуть Марія. Вона математик. А то також твій брат? Ні, то мій друг Ендрю. Він українець? Ні. Він американець. А його професія? Він журналіст. А це я. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. До зустрічі в наступному уроці!